Від 1 гривні до кількох тисяч мають сплатити закарпатці за користування земельними ділянками. Середня сума квитанції – 130 гривень. На даний момент податковими органами сформовано порядка 385 тисяч податкових повідомлень рішень з плати за землю громадян на суму порядка 50 мільйонів. Середня сума одної ППР-ки – 130 гривень. Це залежить від розміру земельної ділянки, які є у власності чи користуванні громадянина, та ставки, які прийняті відповідним органом місцевого самоврядування. За перший квартал завдяки земельному податку закарпатці поповнили бюджет на понад 100 мільйонів гривень. Із них лише 7 мільйонів внесли фізичні особи, решту – юридичні. Плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно. Утім, платити його мають не всі. Пільги стосуються пенсіонерів за віком. Хочу акцентувати – за віком, не за вислугою. Також для інвалідів першої, другої групи. Також для фізичних осіб, які виховують трьох і більше дітей до 18 років. Для осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Для осіб, для ветеранів війни. Також від сплати земельного податку звільняються громадяни, які використовують наділи для ведення особистого господарства, але не більше 2 гектарів. Так само пільга передбачена і для будівництва та обслуговування житлових будинків. У селах 0,25 гектара, 25%, у селищах не більше 15%, у містах не більше 0,10 гектара. Для індивідуально-дачного будівництва це є не більше 0,10 гектара. Для будівництва індивідуальних гаражів не більше 0,01 гектара. І для ведення садівництва не більше 0,12 гектарів. Плата за землю – це місцевий податок, ставку якого визначають органи місцевого самоврядування. У податковій службі нагадують, податок на землю треба сплатити упродовж 60 днів з моменту отримання повідомлення рішення. В іншому випадку може виникнути податковий борг. Для уточнення радять звернутися до відповідних органів за місцем реєстрації.